За годину у Житомирській міській раді, навіть за 30 хвилин, розпочнеться засідання виконавчого комітету на дворі 1 березня. Сайт Житомир Тудей продовжує боротьбу із любителями паркуватися не за правилами. Зараз вам покажемо, як житомирські чиновники збираються на засідання виконавчого комітету. Одна машина припаркована не за правилами, друга, третя, четверта і так далі. Що ж, глядачі, будете впізнавати автомобілі власників, підписуйте в коментарях.